Вакцинація на сьогодні – це єдиний метод попередження захворюваності або тяжкого перебігу. Те, що ми вже неодноразово говорили, неодноразово в цьому залі і зверталися до людей з тим. Що у нас зараз з цифрами? На сьогодні в нас зареєстровано більше 900 тисяч вакцинацій, зроблено більше 900 тисяч вакциновано. Зроблено щеплень. Першою дозою у нас зроблено 426 745, це 48,2%, та другою дозою щеплено 429 919. Додатковою дозою у нас більше тисячі вакциновано, бустерною 42 820, тобто 43 тисячі. І, як ви вже знаєте, чули, вже дозволена друга бустерна доза, і в нас вже починаємо вакцинувати, 172 сесії вакцинальних зроблено. В нас зараз є в наявності достатньо вакцини Pfizer, є вакцина CoronaVac, але все-таки ми бустерну дозу проводимо вакциною Pfizer. В нас зараз є вакцина Pfizer, вона називається Trix. Ця вакцина, чим вона характерна, чим вона відрізняється? Trix. Вона відрізняється тим, що вона так само шестидозна, в ампулі є 6 доз, але вона вже розведена. Це, звичайно, надзвичайно нам спрощує логістику. Ми не веземо розчинник, не розводимо її при пацієнтові, а прямо набираємо і вже вводимо. Це спрощує введення. А також ця вакцина зберігається не 4 тижні, так як було раніше, а 10 тижнів. Тобто вона зберігається при температурі плюс 2, плюс 8, уже 2,5 тижні.